гарний удар. Кристофер Гонсалес виконує, одразу передача вперед, вихід, віч, навіч, поперечка рятує Шахтар від пропущеного м'яча. Чудова передача, Кащук, Кащук, входить у штрафний, пробиває, ні, навкидує на дальню стійку. Черговий прохід від суперника, скидка, лише воріт. Ще раз повтор епізоду, ще одна спроба Шахтаря загострити ситуацію. Прострільна передача від Віктора Корнієнка у штрафний, за глибину штрафного майданчику не проходить. Подача. Вибиває на жолки, пердобивання. Вирішити м'яч. Лише до правого флангу вибудовується атака, м'яч у штрафному майданчику. Удар з гострого кота, стійка! Рятує Шахтар від пропущеного м'яча. Ну вже обмацали каркас. Кидання за боковою на користь гостей. М'яч у штрафному і удар через себе, небезпечно було щойно. Готового прапорця. Подача. Боротьба в штрафному, ну і в принципі м'яч за межами штрафного, але підбір за донечанами. Момент, удар в поворотах відміняється Сергію Кравцову. Ну поки що важкувато нам діставатись до воріт Мілана. Штрафному небезпечно, прострільна передача, удар у поворотах немає, не встигає. Обігрує, очередька проходить далі, є простір, входить у штрафний майданчик, м'який навіс, удар у поворотах, вище воріт летить м'яч. Включення правим планом Кирюха Целахтою проходить, віддає в штрафний майданчик, шикарна позиція для удару, м'яч у сітці, це автогол, М'яч влучає у захисника і вже, власне, від нього влітає в порожні ворота. Хоча шанс був, варіанти були, тут не вдається самотужки продертись далі. Передача за спини захисникам проходить, удар по воротах. Кащук, Кащук далі по флангу, вдається вибігти за спин захисників Данило. Сікан прибирає, пробиває, рятує ситуацію Нілан. І ще один удар повз ворота. Суперника посадив фактично на п'яту точку, як в попередньому епізоді, але прибрав так точно, вийшов на оперативний простір, але переграти голкіпера на 11 номер не зумів, ну а далі вже добивання Олексія мав би забивати. Логічно мав би удар, що вигадає, а ось таку передачу вигадує, все-таки на атаку ще дає час, передача проходить, ну а що з прийомом Олексійка, що? Приймай, пробивай, роби 2-0, іди відпочивай. Проходить ця розрізна передача і одразу вибухає атака. Дуже швидко м'яч опиняється вже перед штрафним майданчиком. Вакула віддавав центр на очередька, який набігав. Вдалося м'яч відібрати і от перспективний штрафний. Першає свисток. Вакула пробиває, але м'яч опиняється за межами футбольного поля. Його подача. Навіс, м'яч у штрафному, метушня, чи буде удар по воротах, триває ось ця пожежа, вже дали Бондар Кія, читає даний пас, перехоплює його, і контратаку Шахтаря організовує, Вакула вже у штрафному, але не дадуть пробити, накривають ударну ногу, Вакула прострілює, варто було замикати таку прострільну передачу, звичайно, але дуже близько було від Вакули до Кулакова і не встигає Андрій підставити ногу і переправити м'яч в сітку воріт. Не проходить передача вперед. Гості в атаці, м'яч у штрафному, ударна позиція. Повз дальню стійку м'яч пролітає. Повз дальню стійку йде цей удар. Ззаду і репери змушені будуть діставати жовту. Переведення, яке проходить, так дістається Вакула до м'яча. Вакула входить у штрафний майданчик на швидкості. Немає забитого м'яча і немає якісно акцентованого удару по воротах Нілана. Забирає м'яч до рук голкіпера. Поблизу власного штрафного Вакула грає через центр. Передача далі від Джураска. Прохід правим флангом. Поки що ніхто не вривається в штрафний майданчик. От зараз є змога віддати передачу, але в недодачу пішов пас, не встигають. Удар по воротах.
Поруч із дальньою стійкою проходить м'яч. Неточний удар. Знову, правда, дають пробити супутку, не зустрічає. Є простір, можна його використовувати по максимуму, але потрібна підтримка партнерів. Скидка назад на гравців, які набігають. Переведення в центр, Джурасик, далі. Є Вакула, Вакулан вже у штрафному, підключає. Лін грає назад. Довга передача вперед. Дається ж гірникам за м'яч зачепитись, набігає Вакула. Владислав отримує передачу, пас далі. Удар по воротах! Олексій Кащук пробиває, Нілан тягне цей удар. А оце вже була цікава комбінація від гірників, яка мала всі шанси увінчатись другим забитим м'ячем, але... Подача до штрафного майданчику, удар по воротах! М'яч пускається на сітку воріт. Ну і судячи з усього, навіть не 3 хвилини, навіть не повних 2 переграли лише команди. 1-0 – мінімальна перевага Шахтаря, і, в принципі, з психологічної точки зору це також плюс. Все одно це йде лише підготовка. Подивимося, що команда нам запропонують вже о 20-й. Нагадаю, що там вже рівно 20-й на експорті також почуємось. Роман Тимощук для вас, як видно, коментував. До 20:00.